Вільні. Шановні колеги, шановні присутні, сьогодні ми проводимо чергову ротацію. В зону АТО виїжджають кращі, кращі, кращі. Наші працівники, які добровільно виявили бажання виконати свій обов'язок по захисту цілісності та суверенітету нашої держави. Тому бажаємо вам, в першу чергу, це благополучно доїхати до місця дислокації, пильно нести службу, не забувати, що вас чекають рідні, близькі, що ми вас чекаємо. Ми знаємо, що ви повернетеся живими, здоровими. Добру путь вам і слава Україні! Героям слава! Вільно! Будь ласка, хто ще? Начальник внутрішньої безпеки, інструктор по заходах безпеки і недопущення законних правил порядку. Не знаю, самого початку, що хочу сказати, це особиста безпека вашого часу. Дивитися наказів, які є, вони написані, ви знаєте, в багатьох випадках крові написані, то дотримуйтесь цих наказів, буде все добре. Крім цього, хочу сказати, слідуючи, що зброї у вас своєї достатньо. Ну, беріть, будь ласка, з собою зброю звідти в якості там, якоїсь так, трофеїв. Ви знаєте, що з нею робити, якщо вона навіть попала до вас. Ви знаєте, все передбачено цими ж наказами. А так я бажаю вам успіху, здоров'я, вашим родинам. От, і повертайтеся.